почалося з ідеї на початку осені. Перший етап – це команду знайти і бажаючих. Другий – вибрати білети. Білети треба заздалегідь, тому що чим ближче до виїзду, тим ціна дорожча. Прийняли рішення їхати, білети вибрали, купили. Буквально зустрілись три рази, обговорили, у нас є досвід вже попередніх сходжень. Ти знаєш, що готувати по спорядженню, по харчуванню. Ми переїхали всю Аргентину і поїхали от безпосередньо до цього вулкана. І шлях пролягав через пустиню Атакама, саме сухе місце на планеті. Це на висоті 3500 метрів, лагуна Роса називається. От такі солончаки, тут живуть ці фламінго. Якщо взяти витрати без спорядження, то це десь близько там $3000. На кожну. Да, да. А якщо з спорядженням, то це ще треба стільки само десь. Я багато де був. Я би туди поїхав би ще раз. Ну, жити я не хотів би ніде, як тут. Ну, я хотів би жити тільки на Україні.